1947 году Алексей Геровський із Нью-Йорка посилає Сталіну письмо. Яка там главна мисль і требування? Главна така мисль у тому письмі, як була і в письмі русинов раніше від Подкарпатської Руси. В ній Геровський пише Сталіну такі слова, коли видів уже, що происходить біда із Подкарпатською Руссю. Подкарпатську Русь приєднали до Совєтського Союзу сперва як окрему державу, окрему республіку, окрему автономну єдиницю, но в 46-му році вже поламали українські комуністи державність русинов і приєднали путем анексії Закарпаття, Подкарпатську Русь до радянської України і почалася радянська комуністична українізація. З цих слов страшно нині сердяться і бояться націоналісти. Вони пустили дим, що нібито українську мову ламали, не давали, били в Закарпатті, на Подкарпатській Русі. Ніколи не була гонима українська мова. Всегда гонима була русинська, іменно од носителів властей української мови. Так от пише Геровський Сталіну таке письмо вже дуже з болью, що прошу вас, не дайте в обіду самий западну країну землі руської, защитіть її, не допустіть, щоб наше маленькое руськое плем'я, удерживающееся в течение тысячи лет на юго-западных склонах Карпат у чужині, було стерто з лиця землі у момент тот величайших побед руського оружия. Спасіть руський край, котрий руський учені професор Ключевський считає колыбелью всього руського народа. Руська історія вот этого ніколи не забуде. Однако у безбожної інтернаціональної комуністичної української власти були другі плани – асиміляція і повна українізація. Будучи передана у зуби українських комуністів, наша республіка народу русинов числом вище 600 тисяч, із них 80 тисяч і около 80 тисяч інтелігенції і цвіта нації потерпіли комуністичні репресії і перевоспитання в сибірських концлагерях. Вот вам фініш. І тепер, коли нам кажуть, та вже не є русини, ви знаєте, от українські комуністи чистили, асимілювали, за 30 років ми то вже чистили, асимілювали. У сводках СБУ, де в Київ, що в житті русинів не є, там ще б стало таких пару активістів, їх треба ще мало судити, то все заглушено буде. А результат на лицо. У Закарпатті 800 тисяч русинов. Хто з нами не согласний, давайте проведемо перепись незалежну, свободну, під егідою Європи і увидимо реальну ситуацію. Впрочем, в Україні навіть бояться робити перепись по всій Україні. Но це вже друга тема. Ми віримо, що письмо Геровського з Америки – це було вопль болю, що нібито руська влада, а комуністична влада оказалася антируська. І в період правління комуністів найбільше пострадали з усіх народів іменно росіяни, а пак українці, а пак білоруси, а пак русини і прочі. Зная тяжке наслідя, не будемо не сердитися, не комусь угрожати, ні на когось складувати вину. Ми ісходимо із що маємо. Тепер маємо незалежну Україну, в ній ми законодавчий народ, ми в ній законотворчий народ, а значить, будемо завжди пам'ятати свої права, требувати. І іменно, кстати, то нам дозволяє навіть предписання наших православних правил. Отже, із 600 тисяч русинов, котрі оказалися приєднані путем анексії до Совєтського Союзу, зразу українські комуністи організували ешелонами у
сибірські концлагеря. А нині синов'я і внуки українських комуністів оказалися теж при владі. І знову продовжують антирусинську політику геноцида, етноцида народа. Оно рано чи пізно буде за то кара. Нікуди се не дінуть оті люди-злочинці, котрі то нині роблять злочини. Но поки їм Європа каже «бийте», Америка мовчить, значить «бийте», а ми способні видержати. Ми народ, котрий має 1150 років православ'я, 1150 років письменності. Ми добре знаємо свою історію, а значить, і нині можемо легко говорити з українцями, з росіянами, з білорусами, словаками наравні, отстаює свої благодатні, свої права і інтереси.